У реабілітаційному центрі «Гармонія» влаштували спектакль за мотивами народної української казки «Чудо-груша». П'єса перегукується з сьогоденням українців. Наша Україна в біді, наша Україна в війні. І тому ми повинні всі зібратися. Зібратися, тут показано молоду сім'ю, яка не має що їсти, але вона не зупиняється. Вона каже, ми можемо їсти, ми можемо піти, в нас ліс, в нас на Україні багато лісів, ми можемо зібрати гриби, ми можемо зібрати ягоди, ми можемо прохарчуватися, але ми повинні бути всі дружні і допомагати один одному. І їм допомагає. З'являється добрий пан, так як у нас, нам зараз допомагає вся заграниця, і ми з цього положення виходимо. Йому дарують корівку, у них вже ягоди є, у них є вже молоко, і вони щасливі. Актори – клієнти центру реабілітації. За головну каскарку – Марія Остапенко. Дівчина певна – добро завжди перемагає зло. На мою думку, важливо показати, як можна себе знайти і в добрі, і в злі, але що потім ти можеш перемогти зло, яке і в нашій країні теж перебуває. Тому я сподіваюся і на мир, і перемогу, і що наші Збройні Сили дійсно переможуть. До прем'єри клієнти реабілітаційного центру готувалися понад тиждень. Розповідають, намагалися відтворити будні сільського життя. Ми насправді дуже готувалися з малим. З нічого буквально зробили образ, більшості власне руч. От це робив мені малий прикраси. Навіть так. Намагалися, щоб сподобалось глядачам. Терапія мистецтвом корисна як для дітей, так і дорослих, які мають інвалідність. Вона здатна коригувати не лише поведінку, а й покращити дикцію. За допомогою творчості також. Тобто це не звичайні вправи, а це вірші, пісні, якісь короткі діалоги. І потім це все, з цього всього випливає такий цікавий творчий продукт, як невеличкі вистави. Батьки ж за своїх дітей горді. Кажуть, творчість надихає малечу та допомагає соціалізуватися. Діти з такими проблемами, вони трошечки відсунені від суспільства, тому їм доводиться мало спілкуватися, вони не можуть знайти себе в суспільстві. І такі казки, такі постанови, такі центри дуже багато роблять для таких дітей. Тому що, на прикладі мого сина, він тут знайшов собі таку велику родину, чого я не зможу йому сама самотужки забезпечити. А тут взагалі і я знайшла свою родину, тому що такий гарний настрій огорнули мене і мою дитину. Подібні вистави у реабілітаційному центрі будуть влаштовувати і надалі. Тож попереду у клієнтів центру нові репетиції та ролі.